От берегов Тихого Дона до кремнистых берегов быстротекущего Днестра одна почва земли, одна речь, один быт, одна физиономия народа, даже и песни одни и те же, как одной матери дети. А минувшая жизнь этой кучки задумчивых детей великой славянской семьи не одинакова. Хтось пером, хтось пензлем, але саме романтики 19 століття окреслили кордони тієї ідентичності, яку пізніше називатимуть національною. Росіяни найчастіше говорять про Олександра Пушкіна, поляки про Адама Міцкевича, а українці згадують Тараса Шевченка. Кожен з них по-своєму прийшов до власного патріотизму. Зокрема, для Шевченка батьківщина з молоду обмежувалася козацькими подвигами і окреслювалася Києво-Черкаським регіоном, звідки він і був родом. Після мандрівок Україною, зокрема Волинню, його уявлення про власний народ значно розширяться. Нині навколо тієї подорожі більше запитань, аніж відповідей. Документи свідчать. Шевченко поїхав до Почаєва, аби виконати завдання археографічної комісії. Після останнього переділу Речі Посполитої царський уряд активно фінансував розвиток новоприєднаних територій. Виділяли кошти на дослідження минулого краю і пропаганду імперської влади та російського православ'я. У період царювання Миколи був створений Київський університет. І можемо сказати про те, що було дано завдання Академії наук, щоб вона зібрала самі цікаві відомості, самі цікаві дані, які є на теренах української землі. І от, власне, було створено так звану археографічну експедицію, яка й була послана у цей регіон. І от саме Тарас Григорович Шевченко був одним із членів цієї експедиції, який, власне, описував і намагався більш-менш об'єктивно показати історію нашого краю. Археографічна комісія стала важливим місцем роботи. Взагалі, той період у житті митця був переломним. За декілька років до того він здобув волю. У тій справі не обійшлося без російської еліти, яка проявляла інтерес до талановитих людей з провінції. Після того, як його, власне, викупили, ми можемо говорити про те, що Тарас Шевченко розпочав справжню роботу над своїм досконаленням. Це була робота над його генієм. Саме тоді він поступив до Петербурзької академії мистецтв. Саме тоді він її закінчив і став художником, дипломованим художником. Але в зв'язку із тим, що не настільки гарно тоді жили художники, їм потрібно було перебиватися із одного заробітку в інший, то він дуже радо згодився на розмову про те, щоб йому дозволили, не дозволили, а що запропонували бути членом цієї експедиції. Поїздка Волиню послужила прекрасною нагодою зустрітися зі старими друзями та однодумцями. Зокрема, у Рівному на той час проживав та працював Микола Костомаров. Тому дослідники твердо переконані, що, приїжджаючи за декілька кілометрів від міста, Шевченко мусив завітати і сюди. Найімовірніше, саме у селі Гільча, нині Здолбунівського району, поет повернув до Рівного. На той час там була важлива вузлова станція тракту, де перепрягали коней. Скільки б там що не говорили, впевнений, що він був у Рівному. Це моя особиста впевненість. Причина дуже поважна. Він як їздив на Поділля, то перше, що зробив в Кам'янці-Подільському, зустрівся із колишнім вчителем Рівненської гімназії, який тільки що із Рівного перейшов у Кам'янець-Подільський. Зустрівся. Чому? Тому що йому порадив це зробити Костомаров. Вчений історик працював у Рівненському реальному училищі. Поет
забажав на власні очі побачити заклад, про який так багато чув і де працювало та вчилося багато відомих та цікавих людей. Той же Костомаров, який же був сам вчителем Рівненської гімназії саме перед оцім, не міг не сказати йому адресу і свого другого друга, який був у Рівному. Це був Венедикт Омелянський. Він викладав закон Божий. Священника надзвичайно любили гімназисти за те, що максимально творчо підходив до своєї роботи. Микола Костомаров шанував його інтерес до минулого краю, тому завжди брав із собою, подорожуючи Волинню. Отця Венедикта також добре знали і шанували рівняни, як освічену, розумну і добру людину. Але найголовніше, як настоятеля Успенської або Омелянівської церкви. Звідси і походить прізвище. Свідченням його авторитету серед міщан є його могила, що розташована у центрі кладовища Грабник. Була пара коней виїзних. Це на той час було досить солідний такий аргумент, щоб з ним можна було десь щось робити. Вони сідали на бричку і їздили в Тайкури, в Пересопницю, у Межирічі, в Гощу, в Дермань. Це щось да свідчить. Ця людина могла дуже багато чого розповісти Шевченкові. Плюс до того, замок колишній, руїни палацу Любомирських. Словом, Шевченко мав бути в Рівному, і на моє переконання, він був. Як гість Омелянського, Шевченко мав би побувати у цій частині міста, переконаний літературознавець. Не виключено, що поет зупинявся переночувати у свого друга. На полях Волині і Подолії ви часто любуєтесь живописними розвалинами древніх масивних замків і палат, некогда великолепних, як, наприклад, в Остроге или Корце. В Корце даже церковь, хранилище бальзамированных тел фамилии графов Корицких, сама собою в развалину превратилась. Тарас Шевченко писав про Корець та його замок. За декілька років до його візиту місто сильно постраждало від пожеж. Проте точних даних про його перебування тут немає. Буквально за півстоліття до візиту Шевченка тут був центр промисловості у регіоні. Однак старе й авторитетне колись місто сильно постраждало під час придушення польського повстання у 1831 році. Була проблема в 1831 році, було велике польське антиросійське повстання. Російський уряд, зрозуміло, він не зміг витримати такого нахабства з боку поляків через те, що імперські думки, імперські настрої, власне, царя, власне, його оточення, вони не могли сприйняти того, що якась частина Російської імперії намагається відділитися від Великої Росії. Тому то було жорстке придушення. Біля нашого міста відбувалися бої, і російські війська підтягнули гармати і практично притул розстріляли Корець. Корець згорів, горів замок, горів монастир, горіли інші архітектурні споруди. Тому напівзруйнований Корець навряд чи міг справити на поета особливе враження. Інша справа – тогочасний Острог. Якихось замальовок і якихось документальних підтверджень того, що перебував Тарас Григорович Шевченко в нас у Острозі, на сьогоднішній день не виявлено. Я говорю так, тому що все-таки матеріали повинні бути, і ми дотримуємося цього, тому що, будучи в нашому місті, і не залишити нічого фактично із замальовок,
нашому місті це фактично неможливо. І тому ми дотримуємося думки, що обов'язково Тарас Григорович Шевченко не обминув наше місто. Нині спеціальних документів про перебування Тараса Шевченка на Волині не знайдено. Уважні дослідники завжди припасовують слово «ймовірно», коли згадують цю мандрівку. Проте очевидним залишається той факт, як вплинула ця подорож на свідомість митця та його становлення ідентичності. Він відкрив для себе нову Україну, значно ширшу географічно, а також глибшу у ментальному та культурному сенсі народність.